Незабутня увага з боку захисників порядку. Поліцейські ювенальної превенції завітали до школи для малечі з наслідками поліоміеліту та дитячого церебрального паралічу. Захід приурочили до Всесвітнього дня дитини. Правоохоронці прийшли з підготованими конкурсами та цікавими іграми на важливі теми. Хлопчики та дівчатка дізнались про правила дорожнього руху. Загалом присутні з задоволенням спілкувались із офіцерами, приміряли на себе поліцейський кашкет. Наприкінці зустрічі дітям подарували солодкі подарунки. Але найцінніше для кожного вихованця закладу – турбота з боку дорослих.